Украине нужно переписать законы о госгранице. Депутаты трех фракций уже разработали целый ряд изменений. Перед этим встретились с президентом, премьером и главой погранслужбы, а также проехались по пограничным регионам. Побывали в 9 областях, поговорили с местными жителями и осмотрели пункты пропуска. В результате у депутатов появились конкретные предложения, как укрепить границу. Це законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення охорони державного кордону. Це внесення змін в два ключових кодекси – водний і земельний. Це про внесення змін до закону України про військово-цивільні адміністрації. На думку наших колег, народних депутатів, які брали участь в цій поїздці, треба в цьому ставити крапку, приймати політичне рішення, приймати рішення в односторонньому порядку і будувати кордон по лінії делімітації.